Якраз про робочі місця, економіку і українців. Пане Рилан, ви дуже часто останнім часом повертаєтеся до теми трудової міграції. За вашими прогнозами, для того, щоб припинити оцей вал трудової міграції з України, нам треба середню зарплату приблизно на рівні 15 тисяч гривень. І за 3-4 роки, за вашими словами, це реалістично досягнути. Ну, але я припускаю, що за 3-4 роки середня зарплата в тій же ж Польщі, наприклад, теж серйозно підніметься. І нам треба буде конкурувати з ними вже зовсім з іншими цифрами. А поки що, наприклад, на наступний рік прогнозований ріст нашого ВВП – це в районі 3%. Чи можна з таким ростом ВВП серйозно конкурувати за робочі руки українців вже ж в нашій країні? Дякую за запитання, але я хотів би поставити зустрічне питання, хай кожен сам собі дасть відповідь. Скажіть, будь ласка, людина, яка працює в Україні, отримує заробітну плату українську, і коли вона переїжджає в Польщу, вона отримує польську заробітну плату. Її продуктивність відрізняється чимось? Коли вона працює в Україні, від продуктивності роботи в Польщі? Ні. Вона, як працювала тут, точно так же працює в Польщі. Що відрізняє? Виключно розмір оплати праці. Політика стримування заробітних плат, яка проводилась більше 20 років в нашій країні, привела до того, що Україна знаходиться серед країн Європи майже на останньому місці по розміру заробітної плати, яку людям платять. Це є ганебне явище. Якщо ми дивимося на причини міграції, то ми прекрасно розуміємо, що люди хочуть гідної оплати своєї праці, яку вони абсолютно чітко заслужили. Сьогодні в Польщі в середньому наші заробітчани отримують 19 200 гривень в перерахунку на гривні. Я це кажу абсолютно відверто, тому що на початку вересня місяця в мене була зустріч з колегою Ельжбетою Рафальською, міністром соціальної політики Польщі. І ми якраз аналізували стан трудової міграції із Польщі в Україну. Так от я хочу доповісти, що на сьогоднішній день кількість вакансій для українських робітників в Польщі знижується. І говорити на найближчу перспективу, що там буде серйозне зростання заробітних плат, особисто по результатам перемовин зі своєю польською колегою, я б не став. І тому, якщо ми будемо забезпечувати всередині України політику заохочення, зростання заробітних плат, ми реально за 3-4 роки зможемо вийти на той рівень заробітної плати, про який я вам сказав і який публічно озвучений. І це буде уже конкурентно здатна заробітна плата, яка заставить людей задуматись, чи потрібно їхати за кордон, чи можливо залишатися в Україні і працювати, отримуючи таку заробітну плату. Це абсолютно реально, це абсолютно чітко. І саме головне, як казав прем'єр-міністр України, ми в кінці року на грудень місяць очікуємо, що середня заробітна плата в Україні досягне позначки 10 тисяч гривень. Я хочу тільки додати, ми маємо розуміти, що середня 10 тисяч, це означає, що хтось отримує 5, а хтось отримує, може, 15. Але середня – це є 10. В принципі, ми вважаємо, що якщо, умовно кажучи, сьогодні середня заробітна плата 20 тисяч, умовно, в Польщі, а в Україні вона буде 15 співрозмірна, тоді люди, в принципі, розпочнуть повертатись додому. Краще, можливо, трошки менше отримати поки що, ніж десь за кордоном, але ти біля своєї родини, ти, в принципі, вдома, і це зовсім інше. Я би дуже хотів, щоб українці почали повертатись. Але одна фундаментальна причина, одна із величезних причин, це ж таки заробітна плата. Тому в 2017 році ми почали процес зміни, нормативної зміни мінімальної заробітної плати. Згадайте, ще зовсім недавно долар був майже таким же точно. Мінімальна заробітна плата в країні була 1450 гривень. Зараз це 3700. В бюджеті, в новому, ми вже маємо мінімальну заробітну плату 4173, там майже 4200. Тобто це означає, що ми мінімальною заробітною платою, цим нормативом, ми підштовхуємо зростання, в тому числі, і середньої заробітної плати. І я глибоко переконую в тому, що сьогодні роботодавці в Україні, вже відчуваючи дефіцит кадрів, вони вже йдуть на кроки підвищення середньої заробітної плати. Це означає, що ми зможемо на грудень місяць дійсно мати середню зарплату не менше 10 тисяч. Ну, от про зарплати, до речі, пані Грину, так, коротко. Скажу. Я хочу звернути увагу, що це вже друга хвиля міграції. Ми в 90-ті роки пережили першу хвилю міграції, хоча вона була не стільки на Захід, і там люди їхали, в основному їхали в Російську Федерацію. Так от, за нашими оцінками, тодішня міграція складала до 7 мільйонів людей, які постійно працювали за кордоном. Сьогодні приблизно 3 мільйони 200-3 мільйони 500 тисяч чоловік.
І сьогодні міграція вже не в Російську Федерацію, сьогодні вже більше люди їдуть в Західну Європу, тобто їдуть в країни Європейського Союзу. Так от, повернулися люди після того, як на початку 2000-х років почала зростати заробітна плата і поліпшуватись соціально-економічна ситуація. На жаль, війна, агресія Російської Федерації, втрата 25% промислового потенціалу в результаті цієї агресії, окупація і анексія частини наших територій, знизила соціальні стандарти, і друга хвиля ми сьогодні спостерігаємо. Але точно так же, як люди повернулися після 90-х, точно так же вони повернуться і після цієї другої хвилі. Для цього потрібно просто прискорювати політику зростання соціальних стандартів. Дякую. Я би повернувся до теми зарплат, пані Гриневич. Ви недавно сказали, що наступного року очікується для педагогів, освітян підняття зарплати на 9%. При цьому Держстат дає таку статистику, що в середньому оплата праці освітян по Україні на 30% нижча від середнього рівня зарплат взагалі. І у зв'язку з цим, наприклад, київські освітяни 4 жовтня, я знаю, збираються виходити під Кабінет міністрів, протестуючи проти вкрай низьких заробітних плат. Що ваше міністерство може запропонувати як компроміс київським освітянам, я думаю, зрештою, потім і всім іншим? Перш за все, я хочу сказати, що з 2016 року ми постійно піднімаємо зарплату вчителям. І це дуже важлива передумова взагалі реформи системи освіти. І якщо ми починали в 2016-му, орієнтовно середня була 4200, то зараз середня заробітна плата освітян 7500. І це, знову ж таки, середня, може бути від меншого, але можуть бути зарплати значно вищі. Так от, я хочу нагадати, що зарплата освітян – це консолідована відповідальність уряду, який інструментом освітньої субвенції підтримує педагогічних працівників зарплатою, і органів місцевого самоврядування. Тому що частину заробітної плати вони повинні додавати своїх бюджетів. І у випадку, наприклад, київського бюджету, і зараз оця ситуація, що начебто вчителям говорять про те, що їм можуть зняти 40% надбавки, абсолютно не припустима. Абсолютно неприпустима. Тому що, в першу чергу, місцеві бюджети повинні виконати всі свої зобов'язання по зарплатах, а лише потім, наприклад, планувати і витрачати гроші на капітальні видатки. Наприклад, столиця, велике місто, сьогодні має на своїх рахунках ще 10 мільярдів гривень на капітальні видатки. Тобто, це всілякі будівництва, всілякі ті речі, які також є потрібні, але їхнє повноваження надзвичайно важливе і першочергове – це заплатити зарплату. І я знаю, що були вже консультації, і мені здається, що ми знаходимо порозуміння з Київською міською державною адміністрацією, що в жодному разі не було допущене щось подібне. Я тільки додам, сьогодні навіть мав розмову з мером Віталієм Кличко, ми цю тему обговорювали, тому що у нас… Ви знаєте, що уряд допомагає Києву запустити опалення, гарячу воду. І, в принципі, я думаю, що буквально до кінця тижня ми все зробимо, ми допоможемо від уряду, щоб це відбулося. Я торкнувся теми заробітної плати освітян, і мер мене запевнив в тому, що він має розуміння в цій проблематиці, і він її вирішить. Але хотів би торкнутися теми заробітних плат. Ми іноді чуємо, там, в тій громаді не виплатили заробітну плату, в тій громаді не виплатили. Це одиничні випадки, це не системний характер. Але я беру і починаю дивитись на те, а в чому ж причини невиплати заробітних плат, якщо вони десь виникають в певних громадах. Так, дійсно, є невеличкі громади, де є проблеми, їм треба допомогти. Як це все працює? В бюджеті 2019 року, як і 18, 17, 16, передбачений процес децентралізації. Коли ми передали сотні мільярдів, я не помилився, сотні мільярдів на місцеві бюджети. Більше того, ми за місцевими бюджетами закріпили вперше в Україні революційно податки. Тобто ті податки, які ви платите, ПДФО з вашої заробітної плати, значить ці податки 60% залишаються в місті або в громаді, 15% в обласному бюджету, тобто 75% в області. І тільки 25% йдуть держави, тому що нам треба фінансувати військо і так далі, і так далі. Так от, я хочу сказати, що ці інструменти є достатніми для того, щоб нормально платити заробітну плату, розвивати економіку і так далі. Крім того, держава говорить про те, що, і це ми теж впровадили, є субвенція освітня. Ми говоримо про те, що десь, якщо у вас будуть проблеми, от вам на область, наприклад, там, я не знаю, 100-200 мільйонів, мільярд, кому скільки. І хай у вас буде це в області. Якщо, наприклад, там, Верховинський район, десь є якась високогірна місцевість, є якась проблема, ви точково вирішите.
Натомість вони говорять про те, що грошей немає. Я починаю з'ясовувати. Фонтани будувати кошти є. Туї висаджувати кошти є. Лавочку зробити кошти є. Це дуже потрібно. Але, колеги, перше, виплатіть заробітну плату, яку ми вам делегували платити. Це ж не тільки отримати в бюджет гроші, а це і нести відповідальність за цих людей. Після того, коли ви виплатили гроші, у вас ще залишиться 1-2 мільярди. Витрачайте їх, будь ласка, на те, що ви вважаєте необхідно. Більше того, ми крім цього, ми даємо 56 мільярдів, і ми це передбачили в наступному році. 56 мільярдів на дороги. Я вам для прикладу скажу, в 2017 році у нас на дороги було там 18 мільярдів. В цьому році 47 мільярдів, а в наступному 56. З 56 17,7 мільярдів йдуть на місцеві дороги. Це реальний колосальний ресурс. Я говорю вам, як бувший міський голова достатньо великого міста, я розумію, що це таке. І я, в принципі, коли ми пропонували моделі децентралізації, я пропонував це, спираючись на свій власний досвід. Я в ті часи робив неможливо. Але зараз мати такі інструменти і мати заборгованість десь, це просто неприпустимо. Але я взяв інше. Я подивився на 1 вересня залишки на рахунках областей. Слухайте, в сумі 2,2 мільярда. Це кошти, які належать людям. А я знаю, що деякі хитруни, вони будують фонтанчики, і потім людям кажуть, це не ми, це уряд. Ідіть до уряду в надії на те, що ми заберемо в пенсіонера, що ми заберемо там військового і передамо туди гроші. Так не буде. І тому буде абсолютна відповідальність на місцях. І якщо хтось дозволить собі з голів обласних державних адміністрацій не зрозуміти, що людей треба поважати і вчасно їм платити заробітну плату, якщо такі випадки будуть, це не у всіх. Є багато областей, де абсолютно ідеальний порядок. Я можу сказати однозначно, що одразу буде подання уряду президенту, і я глибоко переконаний в тому, за таку неповагу до людей президент не буде довго думати і таких людей буде звільняти з посади. Це абсолютно чітка відповідальність місцевої влади. Все, що залежить від центру, ми це робимо. Дякую. Пані Рибко, у вас було запитання. Власне, запитання, яке дуже тісно стосується от цієї поточної дискусії. Я сьогодні зустрічалася з рейтинговим агентством Fitch Ratings, які приїхали, власне, оцінювати Україну. Вони раз на рік приїжджають і дають оцінку тому, яка в нас ситуація. І сьогодні основне питання в них було, чи вміємо ми управляти державою, governance. Що уряд робить, чи будуть іще реформи оцього року до виборчого. І, власне, моє питання теж стосується оцього керування, да, керівництва. Я от не бачу, щоб уряд ставив цілі, які би він досягав через бюджетний механізм. І це стосується і зарплат вчителів, і будівництва лавочок, і скверів. Це стосується теплих кредитів для населення, да, наприклад, на які кошти закінчуються кожного квітня. А що з трирічним бюджетуванням? От про це так довго говорили, про цільове, середньострокове бюджетування. Що з ним? Я просто приведу приклад освіти. От ми з 2016 року ввійшли в реформу. І зараз, цього року, як ви знаєте, вже почалась нова українська школа, ми дали мільярдну субвенцію. Ця мільярдна субвенція пішла на місця, одні успішніше її використовують, інші повільніше, зволікають, але всі мають ці кошти і вони можуть піти тільки на те, щоб діти навчалися в кращих умовах. На наступний рік, незважаючи, що цей рік такий важкий, ми знову закладаємо цей мільярд на субвенцію. Тобто тяглість реформи для нас дуже важлива. Принципово. І це якраз іде в межах такого трирічного бюджетування. Інклюзивна субвенція. Ми вперше стимулюємо інклюзивну освіту і її розвиток 500 мільйонів, третій рік поспіль. Професійно-технічна освіта, створення баз навчально-практичних центрів. Це є просто з року у рік ми почали реформу і ми її продовжуємо. Тобто, насправді, у бюджеті є ті речі, які ми зобов'язані продовжувати, тому що не може цей темп, не можна його збавляти. Ну, вони є в цьому бюджеті, да? Але я не бачу бюджету на три роки. Ви дуже правильно сказали щодо трьохрічного бюджетування, це скажуть Оксана, але я можу підкреслити, що питання поставлено абсолютно правильно. Треба горизонт планування змістити з одного року. Ми живемо в межах одного року бюджету. Так визначено законодавство. Хоча би на три, щоб ми розуміли цикл реалізації певних завдань. От що у нас є сьогодні в освіті?
наприклад, які у нас є пріоритети, вони чітко визначені і ми і рухаємося. Нам потрібно забезпечити доступність освіти. Це означає, що діти не мають стояти в черги в дитячі садочки. І я вам хочу сказати, що ми за 2 роки зменшили спільно з місцевими владами, спільно, ми зменшили вдвічі чергу в дитячі садочки. Ми забезпечуємо нову українську школу, новий стандарт підготовки українських дітей. З новими технологіями, з новими матеріалами, по новим сучасним вимогам, а не по тим, які були 20 років назад. І сьогодні в це закладаються колосальні можливості. Ми тільки перевчили 23 тисячі вчителів для того, щоб вони пішли працювати по новим програмам з дітьми. І Лілія Михайлівна може про це сказати, вона цим зранку до смерканку займається спільно з вчителями. Якщо Лілія Михайлівна говорить про техосвіту, про що йде мова? Не можна шарахати зі сторони в сторону. Вибрав напрямок, маєш кожен день над ним працювати. Ну ви ж це знаєте, ви робочі люди, ви люди, які роблять в своєму житті реальну справу. Ви знаєте про те, що якщо ти сьогодні взявся за одне, потім розвернувся, пішов в іншу сторону, ніколи, крім бардака, нічого не буде. Наше завдання полягає в тому, і ми це залишили в бюджеті 2019 року. Якщо ми говоримо про підтримку нової української школи, це 1-4 клас, 1 мільярд закладений, його достатньо для того, щоб забезпечити всі українські класи всім необхідним для цієї підтримки. Ми розбудували більше 25 центрів підготовки кваліфікованих кадрів. Чи ніхто не бачив за 20 там, років нашої незалежності, що наші молоді люди, які сьогодні дуже потрібні підприємствам, висококваліфіковані фахівці, їх навчають на обладнанні 60-х років. Він приходить на сучасне виробництво, він не знає, що йому робити там. Ми зараз змінили цю систему і масово починаємо перевчати людей на нових технологіях. На тих же технологіях, коли вони приходять до реального сектору виробництва. Тому завдання дуже чітко визначені, і ми маємо пріоритети в кожній сфері. І ми прийдемо до того, що в кожній сфері наведемо порядок. Що треба, щоб порядок навести? Треба робити якісну свою справу день у день, навіть долаючи будь-які перешкоди. Пані Маркарова, абсолютно коротко, будь ласка, є трирічне планування? Так, абсолютно правильне запитання. Середньострокові плани мали всі різні уряди до цього, але ми вперше не тільки відновили бюджетний процес і подаємо вчасно бюджет з всіма документами, ми переходимо до трьохрічного бюджетування. Наш новий бюджетний кодекс, який запровадить трьохрічне бюджетне планування, вже пройшов бюджетний комітет, і ми сподіваємося, що не тільки підтриманий нашим урядом, а й президентом і коаліцією, вже до кінця цього року ми його ухвалимо, і з наступного року планування бюджету не на рік, а на 3 роки стане нашим стандартом, так як живуть всі країни Європи, в яку ми йдемо. Але ми ще до того, не чекаючи прийняття закону, вже затвердили на 3 роки макропрогноз, який є основою бюджетного процесу на майбутній період. От, коротко. Пані Марія, ми з вами мали діалог з приводу пенсійної реформи. Якраз ми з вами говорили про перспективу і планування того, що буде з пенсійною системою протягом 3-4 років попереду. Пам'ятаєте, що... Ми про 20, я пам'ятаю. Навіть про 20 років це як дальня перспектива, але ми говорили з вами... Ну, я хочу сказати, Андрій Олексійович, що тобі майже 20 до пенсії. Для колеги це давня перспектива, а тобі вже незабаром. Так. На пенсії. І ви бачите, як спланована ця реформа. В наступному році, в 2019-му, ми беремо за попередній рік 50% зростання заробітної плати, 50% інфляції. Точно так же в 2020 році за попередній рік. А вже з 21-го беремо за 3 роки. Тобто ми прогнозуємо, які будуть розміри заробітних плат в Україні, да? Яке буде зростання економічне, скільки ми отримаємо коштів в бюджет пенсійного фонду, що буде відбуватися з дефіцитом пенсійного фонду. І всі ці параметри ми закладали, в тому числі, коли ми приймали цю пенсійну реформу. Тобто ми планували не на рік, а на перспективу. Я от якраз про це планування трирічне, я під іншим кутом хочу подивитися. До пана Саєнка, у мене є запитання. Я от сьогодні дивився на плани приватизації. 3 роки вони були громадні, а отримували ми нуль. Ну, майже, близько нуля. От на цей рік було заплановано в бюджеті 21 мільярд прибутку від приватизації. Станом на середину серпня, якщо я не помиляюсь, 50 мільйонів надійшло. Це 0,05%. Можна, Вадим, я тільки одну репліку по пенсійній реформі. Як ви пам'ятаєте, нам теж це досталось, так би мовити, ще з минулого десятиріччя, питання підвищення пенсійного віку. Ми прийшли, і вимога була єдина – підняти пенсійний вік для всіх українських громадян. Ми дуже чітко почали працювати з Міжнародним валютним фондом, щоб вийти на більш розумне рішення без підвищення пенсійного віку.
Да, ми довго над цим реально працювали. Це була величезна робота, і я вважаю, що Рєва тут відіграв ключову роль. Але ми домоглись того, що ми виконали умову по пенсійній реформі без підвищення пенсійного віку. Я бачу навіть зараз протести в Росії. Вже чоловіки в Росії будуть виходити в 65 років на пенсію. Ми цього не допустили. І я вважаю, що це тільки тому, що ми абсолютно розуміємо проблеми людей, і співпереживаємо за те, щоб не було гірше українським пенсіонерам виходити на пенсію. Тому загальний вихід залишився незмінним. Отож, повернімося до приватизації. Планування начебто було, але реалізація цього планування була поганою. Чому і цього року, хоча нібито вже є закон про приватизацію, чому не можна виконати заплановане? Дякую, пане Вадиме. Мені здається, надзвичайно актуальне питання взагалі ефективного управління державною власністю, коли достатньо складний бюджет, ми маємо боротися за кожну гривню. І питання ефективності і прозорості управління державною власністю тут є ключовим. Коли почали тільки індивідуалізувати державні підприємства, їх в Україні більше 3,5 тисяч, половина з тих підприємств, великих підприємств, які колись були потужними експортерами, виробляли продукцію, займалися добувною промисловістю, половина з них то в банкруті, то якісь токсичні борги, то керівники невідомі. І на папері вони все збиткові. В бюджеті нуль, але ми бачимо, як живуть ці директори. Тому питання реформи державного управління, професійного менеджменту, прозорих стандартів управління цими державними підприємствами вже в цьому році дало, по 2017 року, це 44 мільярди доходів державного бюджету. Це в 2,2 рази більше, ніж в 2016 році. Це п'ята частина оборонного бюджету. Друга – це частина малої, умовно, приватизації, це малі об'єкти. І ми завжди чули, ми не можемо на місцях знайти ефективного власника. Чому? Тому що чиновник, який там в районі, в місті, він здавав цей об'єкт або своєму там сусіду, да, або сам там призначав директора. І я, йдучи на ефір, я підняв статистику, ми тільки місяць запустили прозорий аукціон передачі об'єктів в оренду, коли чиновник, по суті, не має до цього відношення. Об'єкт виставляється за 35 тисяч. Ми продали його за 1 мільйон 123 тисячі гривень. В 32 рази збільшилася ціна об'єкта, коли чиновник до цього не має відношення. Ми прозоро продаємо 700 аукціонів за місяць. 173 мільйони ми тільки за місяць отримали через прозору реалізацію мене. І третє питання. Прозоро – це ви маєте на увазі систему? Да, абсолютно. Прозоро. Електронний аукціон. І третє питання – оренди. Дуже часто ми дивимося, немає надходження до оренди державного майна. Один орендар. Поряд проїжджаємо на машині, 5 вивісок, будь ласка, в оренду. Ви знаєте, коли ми почали системно займатися детінізацією оренди, ми річний план зібрали ще на початку вересня, ми вже зараз перевиконуємо. Тому питання ефективності і прозорості, ось відповідь, де брати кошти на заробітні плати, на освіту, на медицину, на соціальний захист. І тому зараз це питання для нас номер один. Ясно.